Добрий вечір. Час теми дня на Суспільному. У студії ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. 24 населених пункти Хмельниччини внесено до реєстру історичних місць України. 15 з них уже мають розроблені і затверджені історико-архітектурні опорні плани. Скоро такий план матиме і Меджибіж. Представники Інституту культурної спадщини відвідали Меджибіж нещодавно. З якою метою у сюжеті нашої колеги Тетяни Ворожцової? Це представники Інституту культурної спадщини. На історичному цвинтарі у Меджибіжі вони досліджують могилу генерала Орановського, розповідає заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв Сергій Шпаковський. Ми зараз проводимо натурні обстеження давнього католицького цвинтаря. Ось тут є могила такого військового генерала Орановського, який залишив після себе очерк історичний опису містечка Меджибіжа. І відповідно ми будемо пропонувати цю могилу з пам'ятником як до постановки на облік, як об'єкт історії. Член групи розробки історико-архітектурного плану Меджибіжа Володимир Засітарський каже, при дослідженні встановили, що місто частково перебудоване. В центральній частині міста ще залишилась історична забудова, вже її небагато. Бо приватні садиби дуже багато перебудовані. Науковий керівник проєкту Людмила Томілович каже, що історико-архітектурний опорний план для населених пунктів, як Меджибіж, що внесені до переліку історичних, є обов'язковою документацією. На ньому позначаються пам'ятки, значна історична забудова, рядова історична забудова, подекуди те, чого вже немає, місця втрачених споруд, щоб зрозуміти, яке було місто, яка була його архітектурно-просторова композиція, де розташовувалися історичні цвинтарі, де проходили лінії укріплень, щоб розуміти, які були межі стародавнього міста і де велика наявність виявлення архітектурних решток, археологічних решток. Так, до прикладу, на історичній пам'ятці 16 століття єврейському кладовищі з могилою Белшемтова проповідника хасидизму спеціалістами зафіксовано порушення, розповідає Сергій Шпаковський. Позаду мене давні мацеї, які, бачите, піддалися таким самовільним ремонтно-реставраційним роботам, замальовані, зафарбовані, заштукатурені на власний смак і розсуд саме людьми, які користуються цим кладовищем хасидами. І це є такою, скажімо, необхідною документацією для тих, хто проєктує генеральний план міста для того, щоб зрозуміти, наприклад, деяку висотність можна давати, щоб не порушити існуючу архітектурно-просторову композицію, щоб, наприклад, не запроектувати там промислові підприємства чи громадські будівлі, там, наприклад, на археологічних пам'ятках, зокрема на курганах. Потрібно для людей. Тобто, навіть зробити реконструкцію можна робити, а щось капітальне будувати, треба генеральний план. А щоб був генеральний план, таке містечко, як Меджибіж, повинно мати історико-опорний план. Докладніше, що таке історико-архітектурний опорний план та що його наявність буде означати для Меджибіжа, поговоримо з нашими експертами. Це Олег Погорілець, директор державного історико-культурного заповідника Меджибіж, член Міжнародної організації захисту пам'яток і визначених місць ІКМОС. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий вечір. І Сергій Шпаковський, заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв, також член міжнародної організації ІКМОС. Вітаю вас, пане Сергій. Доброго вечора. І перше запитання до вас, пане Олеже. Меджибіж законодавчо визначено історичним місцем ще у 2001 році. Здається, так. Чому так довго зволікали з розробкою опорного плану? Завжди на це питання є така проста відповідь місцевої влади – немає грошей. І розказує, що ці опорні плани коштують там мільйони і все інше. Насправді це йде мова про кілька сот тисяч, які при сучасних бюджетах наших об'єднаних територіальних громад – це дійсно дуже мізерна сума. А чому завжди відтягується? Тому що історико-архітектурний опорний план в першу чергу, і генеральний план, він обмежує повноваження влади.
а вони завжди хочуть бути повновласниками. А тут державний підхід. Якщо у вас на території є пам'ятки, вони повинні мати охоронні зони. Якщо у вас є пам'ятки археології, вони теж повинні оберігатися. І зрозуміло, місцевій владі невигідно мати такі плани, тому що вони обмежують їхні повноваження. Ну, але життя так примушує, що і законодавство державне вибудовано, що якщо не буде цього плану, то з 1 січня взагалі відведення і земель, і проведення інших будівельних робіт буде припинено. Тому і під кінець року таки взялися за цей план. Так, і хто був ініціатором? Ну, зрозуміло, що ми то 10 років вже ініціаторами і виступаємо. Тому що ми живемо разом на одній території, ми охороняємо цю територію, але не маємо тих повноважень, які би мали. Наша територія заповідника державного Меджибіж, вона обмежена лише фортецею. І дуже прикро, що ті пам'ятки, які є на території самого містечка, це пам'ятки національного значення, такі як каплиця Ротонда, як стовпи, як залишки костела Святої Трійці, вони на сьогоднішній день без господаря взагалі, можете уявити. Там роблять смітники, там можна прийти, навіть трактором розвалити це все і практично не понести ніякої відповідальності. І така ситуація завжди спонукала нас просити, вимагати, давайте зробимо цей план, давайте будемо думати, як, що подальше зробити, давайте візьміть на баланс ці пам'ятки, щоб подалі на них можна було виконати документацію і просити гроші на реставрацію. Власне. Зрозуміло, є 1000 грантів, 1000 програм, субвенцій, які б пішли, і це б дійсно містечко мало би такі унікальні пам'ятки. Це домінанти в місті, які дійсно є показувати для тих туристів, які приїжджають сотні тисяч до Меджибожа щорічно. Пане Сергію, то що таке історико-архітектурний опорний план? Так, розкажіть нам простими словами, щоб... Ну, це основний пам'яткоохоронний документ. По суті, це складова генерального плану будь-якого населеного історичного місця, який буде регулювати всі дії, як зазначив Олег Григорович, будь-яку господарську діяльність в межах історичної частини, в межах зон охорони пам'яток та об'єктів культурної спадщини. По суті, з 2001 року постановою Кабінету міністрів України у нас визначено 24 історичних населених місця. І там же ж було прописано розробити історико-архітектурні опорні плани. На жаль, і були суб'єктивні причини, відтягували з цією роботою, і в нас в Хмельницькій області такий перший історико-архітектурний опорний план, по суті, це місто Кам'янець-Подільський, був розроблений та винесений на погодження, на розгляд консультативної ради з питань охорони культурної спадщини у Хмельницькій області у 2011 році, на початку. Станом на сьогодні ми вже маємо 16 розроблених історико-архітектурних опорних планів історичних населених місць. В процесі розробки у нас сьогодні перебуває Меджибіж, Красилів і Смотрич також. Ну, а є такі ще в нас історичні населені місця, які ще й не думалися братися, можливо, після нашої передачі вони почнуть працювати в цьому напрямку, як Нова Ушиця, наприклад. Ось. З чого він складається? Це, по суті, ціла наукова робота. І туди залучені до розробки цієї роботи дуже багато спеціалістів, науковців. Це історики, археологи, архітектори, мистецтвознавці, які також залучають і місцевих краєзнавців. Ось, ну, в даному випадку залучені колектив Державного історико-культурного заповідника Межибіж, також, який надав до цієї роботи ну, вичерпну, по суті, інформацію, всі ті картографічні джерела, історичні довідки, які є наявні тільки в заповіднику Меджибіж, у фондах. Ось. Він складається з пояснювальної записки, зі вступу. Далі йде розділ перший, це історичний та розпланувальний розвиток селища Меджибіж. Ми говоримо за суто зараз за Меджибіж. Тут спочатку науковцями буде опрацьовано і подано історичну довідку, також природні особливості місцевості, що визначають своєрідність планування та просторової побудови цього населеного давнього міста. Ось. Основні етапи розвитку планування та історичного формування забудови селища Меджибіж. Далі в нас буде другий розділ, який покаже аналіз існуючої архітектурно-містобудівної ситуації селища Меджибіж. Тобто тут
Також будуть зазначені архітектурно-художні особливості історичної забудови. Також буде надана характеристика елементів історичного озеленення та благоустрою, що теж важливо. Крім того, буде показано архітектурно-просторова композиція та пейзажно-видова структура історичного центру селища Меджибіж. Ну, а далі в третьому розрізі ми покажемо комплексну історико-культурну оцінку території селища Меджибіж. Тобто ми перерахуємо за видами історія, архітектура, археологія, мистецтво, природа, всі пам'ятки та об'єкти культурної спадщини цього селища, в тому числі також і історико-культурний заповідник Меджибіж зазначиться. І проаналізуємо діючі зони охорони пам'яток культурної спадщини. Станом на сьогодні це тільки заповідник. Ось. Інші не визначено. Крім того, покажемо загальну характеристику історичних ареалів міста, які вони будуть. Ну і на закінчення це буде проєктно-регулятивний розділ, де будуть прописані основні принципи системи охоронного зонування території селища Меджибіж. Також будуть показано межі території та зон охорони пам'яток, прописано чітко режими їх використання, зокрема, і в частині археологія, архітектура, історія та мистецтво. І саме головне, буде визначено межі історичного ареалу, найдавнішої частини селища Меджибіж та режими його використання. Ну і додатками, звісно ж, буде це використана література та джерела, перелік об'єктів культурної спадщини селища, історична картографія та іконографія і фотофіксація всіх тих пам'яток та об'єктів культурної спадщини, що давня, що теперішня, яка зараз наявна. Ви сказали за межі, охоронні межі. Їх зараз, вони не визначені, поки немає того плану? Вони визначені в генеральному плані розвитку заповідника, тому що коли в 2001 році розроблялася документація на заповідник, то планувалося всю історичну територію Меджибожа включити. Але волею тих, хто робив цю документацію чи приймав рішення, територія заповідника зменшилась лише до самої фортеці і навколо території біля нього це 2,02 гектара. І дуже прикро, що заповідник не має можливості впливати на ось ту визначену територію, хоча вона по генеральному плану визначена. Ми про неї завжди говоримо місцевій владі, говоримо, що ця територія завжди перед відведенням цих ділянок повинна бути археологічна експертиза, повинен бути нагляд за будівельними роботами спеціалістів-археологів. Частково нам це вдається зробити. От, наприклад, минулому році ми в одному із котлованів по вулиці Шолома Алейхема виявили давньоруське 13 століття кладовище, а воно показує межі розвитку містечка саме в той час, давньоруський час, і це дуже цікавий матеріал, він зараз опрацьовується, і матеріал цей буде знаходитися в наших фондах, в нашому музеї. Ну і зрозуміло, тепер, коли буде чітко ця зона нанесена вже на план, ми будемо мати більше можливості впливати на охорону саме цих об'єктів. А ота відсутність плану, до цього не було історико-архітектурного опорного плану, це вплинуло на стан пам'яток, на їх захист? Як... Зрозуміло, що відсутність документації і тим паче охорони документації впливає на стан пам'яток, тому що вони безгосподарчі, вже говорилися ми про це, і зрозуміло, ніхто за них не відповідає. Тепер буде зрозуміло, що місцева влада має відповідати за ці пам'ятки. І не можна в костелі, в залишках костелу, робити смітник. Хоча костел знаходиться за 20 метрів від селищної ради. Не можна захоплювати територію пам'яток, як це зробино з каплицею, ротондою. Вона з усіх сторін оточена приватними садибами, і практично турист не має можливості навіть до неї підійти. Це все зараз буде зроблено так, щоб і охорона, і доступ до цих пам'яток був відкритий для всіх. Ну, але саме головне, щоб спрацювало законодавство, визначилося
власники визначилися, була розроблена документація і була можливість проводити реставраційні роботи, тому що вони руйнуються і створюють небезпеку для тих самих сусідів, які живуть поруч. Ясно, час невблаганий. Пане Сергію, ви згадали за консультативну раду з питань охорони культурної спадщини Хмельницької області. Вона діє? Бо в тому списку, який я бачила, ви обидва є членами тої ради. Так, ми є членами цієї ради і ми є членами ще архітектурно-містобудівної ради при Хмельницькій облдержадміністрації. Діють обидві ради і, в принципі, ми відстоюємо всі пам'яткоохоронні питання, які резонансні, дійсно переконуємо. І це стосується імиджу, бо що ви долучалися до цих процесів. Так, так. У нас стосується таких дуже нюансів, коли хаси де хотіли збудувати на єврейському старому некрополі якийсь місток, щоб там можна було прийти, там, зробити якісь бетонні конструкції на кладовищі, зрозуміло, відбудувати, наприклад, синагогу, яка була 16 століття кам'яною, відбудувати її дерев'яною, зробити щось таке, ну, навіть не знаю, як це назвати, дешевий варіант якісь синагоги. Такі питання відносно, вони, зрозуміло, завертаються на доопрацювання, ну і, зрозуміло, всі історико-архітектурні опорні плани проходять такі обговорення як на консультативній раді, так і на архітектурній раді. В нас є великий досвід дійсно вже погодження таких планів і вимоги до них. І, зрозуміло, вони всі будуть, ці наш досвід, використані і при, коли буде затверджуватися і план самого містечка Межибіж. Пане Олеже, ви згадали за хасидів. Їх багато приїздить у Меджибіж. І чи врахує оцей історико-архітектурний опорний план їхні якісь побажання? Ну, я надіюся, що врахує, тому що саме некрополь, єврейський некрополь, є пам'яткою історії. А ось ці мацеви, які є на території, це пам'ятка мистецтва, кожна з них – це, ну, шедевр, дійсно. Це надбання не тільки єврейського народу, я думаю, це надбання держави Україна. І з єврейським паломництвом пов'язано дуже багато питань, починаючи, ніхто не знає, скільки їх приїжджає. По-перше, немає ніякого обліку. Якщо ми продаємо квитки і ми знаємо, скільки в нас відвідувачів, оце більше 50 тисяч, то там тільки знають ті, хто знає. Це громада релігії Баушептома, така громадська організація, яку очолює громадянин Франції. І зрозуміло, що питань з паломництвом хасидів дуже багато і вони наростають з кожним днем. Якщо в Меджибожі 1200-1300 мешканців числяться тільки, то зараз вже більше 1500 хасидів приїжджають тільки на одну ніч, на шабат приїжджає. Тобто їх вже більше, ніж самих мешканців. Зрозуміло, вони починають диктувати свою політику. Вони починають диктувати і свою релігію. Тому що в цих місцях, де вони є, то ви нам не заважайте, в нас сьогодні молитва, ви нам заважаєте. Або вони хочуть прийти в фортецю, не заплатити гроші, бо їм сьогодні не можна платити гроші. Ну, ми їм говоримо, що приходьте завтра, коли вам можна платити. Але саме такий план повинен бути, тому що це паломництво збільшується з кожним роком. І, будучи в Умані, я бачив, що сталося в цьому кварталі, де знаходиться могила цадика Нахмана. Я вам скажу, це вже не Україна. Ну так, так. Там і написи. Там все, там і мова, і написи, і стиль життя, і поведінка. Це вже не територія України. Ну, і я ще хочу додати, що дійсно після розроблення, виготовлення цього історико-архітектурного опорного плану, так, документа основного, який стане складовою генерального плану, і будуть враховуватися всі ті речі прописані, так, пам'яткоохороні, дуже важливим моментом це буде контроль всіх тих режимів використання і всіх тих зон. Хто буде контролювати? Пам'яткоохоронні органи і в тому числі селищна рада. Ну, так, бо це ж теж є одна із функцій, які передбачаються. Тому що ми маємо приклади, коли, наприклад, в 1990-92 році були розроблені в місті Хмельницькому документи, які ми віднайшли зараз в архівах. Це зони охорони тодішні, це теж старого зразку історико-архітектурний опорний план міста Хмельницького, де було чітко, дуже гарно все прописано, але вони були сховані тією елітою чиновницькою. І, по суті, ми втратили
Після цього ми маємо дисгармонуюче середовище. Ми, по суті, втратили міщанський проскурів за буквально 30 років, останніх. Якби вони запрацювали... Це, напевно, обмежувало би забудову звісно, центру це міста. Обмеження забудови, це проведення археологічних досліджень, це створення цілих заповідних вулиць, територій міщанських, тодішніх. І якби це тоді контролювалося чітко, а так ми маємо зараз тільки архівне джерело для порівняльної характеристики станом на сьогодні. Тому важливий момент – це наступний, і ми будемо дійсно впливати на ці речі, усі пам'яткохоронці – це контроль за механізмами дії подальшої після затвердження Міністерством культури України. Цього документу. Якщо ви питаєте, хто буде контролювати, є місцева влада, є державний заповідник, який я представляю, є громадськість, яка теж небайдужа до збереження культури. Десь можна буде побачити той план? Зрозуміло. Ознайомитися Зрозуміло. З ним? Я думаю, що в грудні місяці він буде захищатися у нас і на консультативній раді, і на архітектурній раді, тут, по Грушевського. Так, що... так, попередньо те, що нам розробили львів'яни, так, це... Генеральний план розвитку Державного історико-культурного заповідника. Ну ось подивіться територію, практично вся вона війде. То є історична територія, так. Яка планується до включення. Там збереглися оборонні рови, які були міськими укріпленнями ще 16 століття. І зрозуміло, цю інфраструктуру потрібно зберегти так само, як і розпанування. Меджибіж ще з 11 століття розвивався на захід таким веєром, таким, і дуже важливо зберегти цю інфраструктуру, яка дійсно дасть можливість відчути той старовинний дух самого містечка, побачити, як воно розвивалося, і ну, сучасні будівлі як або дезгармують, або навпаки доповнюються, можна і так зробити. Не знаю, хто з вас відповість на це запитання. От таке є поняття дисгармонійні будівлі та споруди. Це те, що не гармоніює з загальною архітектурою, стилем забудови, те, що є. Що з ним робити? Хай буде. Ні, ну, в Меджибежі вже немає таких дисгармуючих, поки що немає будівель, тому що був в нас хлібзавод. Він дійсно був таким дисгармуючим виробництвом, яке посеред містечка із своїми запахами, як запашними хліба, так і незапашними іншої частини виробництва. На сьогоднішній день ми проводимо чи рекомендуємо обмеження трьох поверхів, не більше будівництво. І зрозуміло, ми стараємося, щоб ця збереглася ця система, знову, щоб ніякі вулички не були закриті. От в Хмельницькому, наприклад, є вулиці, які перекриті, і ніхто вже не знає, що там колись була одна довга вулиця від центру аж до цукрового заводу. А вона була, та вулиця Реміснича. Ми будемо старатися обмежувати всі ті дійсно і нові будівництва, а вони потрібні для містечка, тому що воно не має своєї інфраструктури. Сьогодні немає готелю. Ну, окрім хасидських, для хасидів, для паломників. Сьогодні немає ні одного закладу харчування на території містечка. Сьогодні немає парковок, де оті величезні автобуси, які приїжджають і до заповідника, і приїжджають до паломництва. Вони стоять на дорозі. Вони на дорозі, вони створюють загрозу. І тільки, я думаю, що за цих років просто чудом якимось не сталося ні одного аварії, нещасного випадку. Час... Невпливно збігає так, як завжди, з вами цікаво. І час дуже швидко спливає. Коли буде готовий цей план? До кінця року він буде винесений на погоджувальну раду тут у нас в області. І переданий до Міністерства культури. І потім вже тому що Міністерство культури затверджує так. Так, ну добре. Будемо сподіватися, що це перший крок у... збережені, відновлені історичного такого місця, як Меджибіж. Дуже вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, сьогодні з нами були Олег Погорілець, директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж, та Сергій Шпаковський, заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. Тему дня можна подивитися у повторі, радіоверсію можна слухати в ефірі Українського радіо Поділля Центр. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі у темі дня.